Ми вітання. Спільна команда ICTV та СТБ продовжує цей інформаційний марафон. Нагадаю, провідні медіагрупи України об'єдналися для того, щоб ви отримували найоперативнішу, а головне, перевірену інформацію про агресію Росії проти України. І останнє на цю хвилину. Відомо, що російські загарбники завдали авіаудару по житлових кварталах міста Малин на Житомирщині. У результаті обстрілу 5 мирних жителів загинуло, серед них 2 однорічних дітей. Про це повідомляють у ДСНС. Також окупанти розбомбили у Житомирі завод, що виготовляє утеплення для будинків, та поцілили у гуртожиток у Корбутівці. Він повністю зруйнований. За словами мера Житомира, у цьому гуртожитку проживали прості люди, деякі з них колишні військові, які служили дуже давно, ще за часів радянської армії, тож цей будинок ніякого стосунку до військової інфраструктури не мав. Нині відомо про одного пораненого внаслідок обстрілу. А загалом завчора ворог знизив темп наступальної операції та застосовував переважно ракетно-бомбові удари по цивільній інфраструктурі. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. У ході ведення бойових дій окупанти продовжують зазнавати значних втрат. Зокрема, російська 14-та окрема бригада втратила понад 400 військовослужбовців. Ще кілька бригад відведені на територію Росії у зв'язку з втраченою боєздатністю. На Слобожанщині окупанти не полишають спроб блокувати Харків з півночі, але не мають значного успіху і тому завдають ракетно-бомбових ударів по цивільній інфраструктурі, аби залякати цивільне населення. Триває бій за місто Ізюм. На Луганщині, провівши невдалий наступ поблизу Троїцького, ворог намагається відновити атаку у напрямку Запоріжжя та захопити Маріуполь. З Чорного та Азовського морів очікується завдання ударів по цивільних та військових об'єктах крилатими ракетами з ворожих кораблів. Ситуація на Запоріжжі залишається складною. Російські загарбники вдаються до воєнних злочинів та штучно створюють гуманітарну кризу в захоплених містечках. Люди там потерпають без найнеобхіднішого та щосекунди ризикують потрапити під обстріл рашистів. У розтрощених пологах – гуманітарна катастрофа. 6 діб, містечко без електрики, тепла, зв'язку, води та їжі. За словами мешканців, путінські окупанти мародерять, вдираються до осель, забирають в людей телефони та влаштовують різноманітні перевірки. Вислизнути за межі окупованого міста майже нереально. У побитій рашистами Васильівці, де ситуація так само критична, ті цілять по мирних громадянах без попередження. Ось що розповіла нам телефоном місцева мешканка. Світла нету, звичайно, води нету. Магазины не работают. Везде ездит эта техника ихняя. Все под прицелом. Мы сидим в подвале, конечно. Кто-то там пытался где-то там выглянуть там из-за угла дома. Его сразу расстреляли, ну, без предупреждения. Сразу насмерть. У Бердянську варвари захопили місцевий медіахолдинг, зокрема радіостанцію «Азовська хвиля». Тож журналісти та урядники застерігають можливе розповсюдження дезінформації антиукраїнського характеру. Власне, це вже відбувається. Терористи розкидають листівки, де виправдовують свої дії та твердять про необхідність приєднання України до свого рашистського Мордору. Напередодні на вулицях Мелітополя помітили замазані багнюкою автобуси. Місцеві припускають, їм завезли гастролерів заради створення фейкової картинки для московицького «Зомбі ТВ». Але Мелітополь не здається. Там тривають проукраїнські мітинги з вимогою до нацистів полишити місто. Мелітополь не здається. Мелітополь временно знаходиться під окупацією Російської Федерації. Під Запоріжжям здався у полон російський розвідник. Його загін потрапив під обстріл, серед живих лишився тільки він. 2 доби розвідник переховувався у кущах та обіцяної допомоги від поплічників не дочекався. Треба 300 разів подумати, для чого ми тут. А есть ли смысл? И я лично сам, я сожалею, что я вошел на территорию Украины. До Запоріжжя на силу пробилася чимала група мешканців сусідніх містечок, що зазнали рашистського терору. Людей тимчасово прихистили у логістичному хабі, звідки розвозитимуть по адресах небайдужих, які готові прийняти знедолених земляків. Вчора вночі приїхала група велика, сьогодні приїхала. Ми їх надаємо первинну допомогу, надаємо притулок. Ви бачите, що з ними працюють і психологи з дітьми, тому що багато дітей професійних працюють волонтери, працюють соціальні служби. Після того ми надаємо адреси і розвозимо. Зараз люди максимально об'єднались, і у нас, нарешті, з'явилось розуміння, що ми не просто один народ, ми одна велика сім'я.
Також до Запоріжжя вдалося евакуювати групу дітей з Маріуполя. Усім надано необхідну допомогу, з малечою працюють психологи. Європа налаштована позбутися повністю залежності від російського нафти і газу задовго до запланованої раніше дати 2030 року. Процес пришвидшують через війну, яку Росія розв'язала проти України. Втім, одразу відмовитися від російського викопного палива ЄС не зможе, тож сьогодні Єврокомісія представила план поетапного скорочення попиту на російський газ на 2/3 вже до кінця нинішнього року. Зменшувати використання викопного палива планують за рахунок підвищення енергоефективності, збільшення використання відновлюваних джерел енергії та електрифікації. Тим часом Велика Британія найближчим часом оголосить про заборону на експорт російської нафти. Робитимуть це поетапно впродовж кількох місяців. А от Сполучені Штати можуть собі дозволити одразу відмовитися від російських енергоресурсів. Президент Джо Байден вже оголосив про заборону їх імпорту до США. Він акцентував, Сполучені Штати не хочуть спонсорувати війну проти України. За останні два тижні український народ надихнув світ, і я маю на увазі буквально. Вони надихнули світ своїми мужністю, патріотизмом, непохитною рішучістю жити вільно. Війна Путіна спричинила страшенні страждання та невиправдані втрати життів жінок та дітей. Рішення США заборонити імпорт нафти та газу з Росії послабить країну-агресорку економічно, політично та ідеологічно, вважає президент України Володимир Зеленський. Про це він, зокрема, заявив у новому своєму зверненні. Я вдячний особисто президенту Сполучених Штатів Америки Байдену за це рішення, за цей максимально потужний сигнал всьому світу. Він дуже простий. Кожен цент сплаченої Росії вона перетворює на кулі та снаряди, які летять в інші суверенні держави. Або Росія матиме повагу до міжнародного права і не буде вести війни, або вона не матиме грошей, щоб війни розпочинати. Знайдуть іншу бензоколонку. Але це не тільки про гроші. Заборона на імпорт. На імпорт нафти до США послабить державу-терориста економічно, політично та ідеологічно, бо це про свободу, це про майбутнє, про те, куди буде рухатись весь світ. Росія ж усе глибше поринає в економічний хаос. Центробанк від сьогодні заборонив продаж у касах банку валюти. За рахунки зняти гроші поки що не можна, правда, можна, але поки що лише долари і тільки до 10 тисяч. Якщо ж на рахунку було більше валюти, все можна буде зняти в рублях за ринковим курсом на день видачі. А нині, це зазначу, долар коштує 137 рублів. Євро вже росіяни зняти не можуть. Такий порядок запровадили до вересня. До того часу банки не продаватимуть готівкову валюту громадянам. Ну а крах економіки Росії не за горами. Рейтингове агентство Fitch обвалило кредитний рейтинг країни-агресорки до переддефолтного стану. В Одесі підполковник Збройних сил України Микола Кондратський звернувся до свого двоюрідного брата, депутата Держдуми Росії та заступника голови Комітету з безпеки Анатолія Виборного. Офіцер закликав рашиста не ганьбити родину та негайно припинити геноцид українського народу. Як стало відомо, родич українського офіцера у 2014 році виступив за анексію Криму та підтримував окупацію Донбасу. Ось що сказав Микола Кондратський у своєму зверненні. Когда, на каком этапе ты продал свою душу дьяволу? Когда, на каком этапе ты забыл, что твоя родина в опасности? Неужели ты не знаешь, что сегодня летят бомбы и ракеты, в том числе и на Шепетовку, там, где мы с тобой родились и где выросли? Неужели ты не знаешь, что Одесса стоит на грани бомбежек, крови, беды? В Одессе живет твой родной брат, Выборный Владимир Борисович. Скажи, брат, как так получилось? Что тебе дали ему москали? В
Втішні новини з оточеного окупантами міста Суми. Напередодні звідти зеленим коридором евакуювали дві колони із цивільними. Перша колона з 22 автобусів вранці прибула до Полтави. В ній виїхала тисяча іноземних студентів. Керівник Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький повідомив, що на момент евакуації, попри обіцянку тиші, російські окупанти таки відкрили вогонь, але по автобусах не стріляли. У другій колоні з 39 автобусів виїхали діти, жінки та літні люди. Скористалися гуманітарним коридором і водії на власних автівках. А от евакуація заточеного загарбниками Маріуполя знову зірвалася. Українські військові розмінували шлях для виїзду колони і зняли інженерну загорожу. Втім, окупанти одразу ж розпочали атаку в цьому напрямку. Забезпечити реальні гуманітарні коридори вже закликає навіть генсек НАТО. І нагадує, атаки на людей, які намагаються вибратися з оточення – це воєнний злочин. Це найбільша європейська криза з біженцями з часів Другої світової війни. Є багато вартих довіри повідомлень про те, що під час спроби евакуації мирне населення потрапляє під вогонь. Напад на цивільних – це військовий злочин, і він повністю неприпустимий. Нам потрібні справжні гуманітарні коридори, і це рішення має поважатися. Крім того, російські загарбники з Граді обстріляли гуманітарний конвой, що прямував до Маріуполя. Про це повідомили в міськраді. На щастя, люди не постраждали. Вантаж теж уцілів. Наразі його доправили на безпечну стоянку. Нагадаю, Маріуполь вже більше тижня перебуває в облозі російської армії. Люди у місті лишилися без води, світла і тепла, а житлові квартали зазнають постійних бомбардувань з боку російської авіації та артилерії. Увечері російська сторона вкотре пообіцяла дотримуватися режиму тиші сьогодні з 9 ранку, аби запрацювали зелені коридори з оточених міст. Підтвердження цієї інформації від української влади наразі немає. Ще мінус один літак у військових загарбників. Його збили наші у Вознесенську, що на Миколаївщині. Залізяча підпалили. Крім того, напередодні у цій же області українські вояки знешкодили рашистський танк. Не палили, втім відвезли у схованку. Мовляв, згодом у господарстві згодиться. Загалом українські воїни вже знищили 303 танки, понад 1000 бойових броньованих машин, 27 засобів ППО, 48 літаків та 80 гелікоптерів. Війна війною, а обід за розкладом. Аби наші захисники, окрім пайків, мали змогу підкріпитися повноцінною їжею, чимало ресторанів об'єдналися і відкрили кулінарний фронт. Вони щодня готують та передають гарячі страви військовим, а також у лікарні, волонтерам і тим, хто цього потребує. Як кипить робота на кухні, бачила Ксенія Павлишин. Вже збилися з ліку, скільки спекли. Кухарі готують від самого ранку. Робота просто кипить. Один замішує тісто, інший нарізає начинку, хтось ставить у піч. Хочуть встигнути якомога більше до комендантської години. Не рахуємо час. Накормимо всіх. Да. Скажіть, які піци печете? Всі подряд. Мережа ресторанів «Домінос» взялися випікати піци для киян абсолютно безкоштовно. У кожному районі міста по одній кухні роздають усім, хто забажає. Вирішили згуртуватися. Коли почалася війна, звичайно, у всіх шок, не знали, що робити. Потім зібралися, десь на наступний день ми почали вирішувати, як добратися, щоб ми були корисними. Наші солдати воюють, а ми будемо невидимим фронтом, який буде допомагати. Будемо їх годувати. Ми говоримо, куди ми приїдемо, що ми будемо робити, кількість замовлень приблизно, що ми будемо робити. І працівники приходять, всі працюють. Кажуть, готуватимуть доти, доки є запаси продуктів. А ось ще один ресторан. Готують вже 4 дні, позмінно. Кожен береться за будь-яку роботу. Батальйон кухні. Що нам кажуть поварати, ми готуємо. Я думаю, що вони більш точніше знають, що вони будуть робити з цим. Ми просто зайві руки. І що за креветки? Скільки вже начистили за сьогодні? Начистили тут бокс, там дівчата чистили. Ну, може, не знаю, кілограм 10. З якою думкою ви чистите ті креветки? З думкою, що все буде добре. Використовують ті продукти, які були в арсеналі. Крім того, об'єднуються з іншими закладами харчування, які звозять усі харчі сюди. Сьогодні у нас в меню, приходіть, якщо що, тушена картошечка з овочами, з м'ясом, компотики, хлебушек, колслоу-салат, вижу, буде.
цыплята запеченные, да. Ну и так, мы делаем по минимуму, делаем все возможное, да, из всего, что осталось. Їжу передають на передову і теробороні. Працюватимуть, кажуть, до перемоги. Тільки б наші захисники були ситі. Це поїде на наших захисників, тому що хлопцям треба триматися, їм треба дуже гарно, їх треба дуже гарно годувати. І люди, що можуть, те роблять. Я думаю, що це дуже круто. Ну що ж, поки що на цьому все, але зараз до нас приєднується Вадим Карпяк. Вадиме, слово, продовжуй. Дякую, В'ячеславе. А продовжуй.